Вітаю вас в ефірі «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Степан Кубіс став новим головою Чортківської райдержадміністрації. На Тернопільщині середньомісячна заробітна плата зросла на 16,9%. Самозабезпечення власними доходами пенсійного фонду на виплату пенсій майже на 4,5%. Майже 1400 осіб захворіли на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в області з початку року. Кабінет міністрів України не готує підвищення тарифів на послуги ЖКГ. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров. За його словами, українці будуть оплачувати лише посильні, відповідно з їх доходами, обґрунтовані тарифи. При цьому глава Кабміну нагадав, що уряд пропонує частину вантажу бюджетних компенсацій різниці в тарифах перенести на заможних. А для малозабезпечених верств населення тарифи на комунпослуги підвищуватися не будуть. Детальніше у наступному сюжеті. Багаті теж платять, а скоро, можливо, і більше за всіх. Це стосуватиметься комунальних, якщо запрацює урядова новація. Для заможних українців підвищать тарифи до економічно обґрунтованого рівня, щоб скинути тягар із пліч держбюджету. Щороку з кошторису України виділяється 8 мільярдів гривень на компенсацію різниці у тарифах. Таку ініціативу на Грушевського називають не інакше, як удосконалення. Наші люди будуть сплачувати тільки посильно відповідно до їх доходів обґрунтований тариф. Інша справа. Що уряд пропонує частину тягаря бюджетної компенсації різниці в тарифах покласти на заможних. Ми будемо вдосконалювати систему диференційованих тарифів для тих, хто безболісно може сплачувати ринкову вартість по постачанню та інших комунальних послуг. Від такої новинки в колишнього міністра ЖКГ Олексія Кучеренка виникає дежав'ю. Згадує панування у 2007-2008 роках Леоніда Черновецького на посаді мера столиці. Пан Черновецький в Києві, коли обрався, він сказав, що він наведе соціальну справедливість і введе якісь спеціальні тарифи. Він хотів ввести там 12 груп різних тарифів. Ну йому тоді пояснили, що є Конституція України, є закони України, є економіка процесу. І тариф – це економічна категорія. Він не залежить, розумієте, від того, хто на кінці цієї труби. Бо він рахується економічно. Інакше ми попадемо в нову корупційну якусь ловушку. Водночас Олексій Кучеренко вважає, піднімати тарифи до економічно обґрунтованого необхідно, адже без цього неможливе лікування комунальної галузі. Та спочатку варто підготувати людей, запустити закон про перший капітальний ремонт будинків застарілого житлового фонду та програму модернізації житла. Адже напрядка останнього плану, програму реформування ЖКГ на 2009-2014 роки, експерти вже поставили хрест. Бо ще вересні минулого року, я пам'ятаю, такий шоу урядове, де міністри звітують про відсоток виконання програми. І звітує міністр ЖКГ і звітує 89,2% виконання програми реформування. Сьогодні президент дає оцінку. Рівень виконання він оцінює на 15-20%. Я можу погодитись. Експерти запевняють, перш за все потрібно накласти табу щодо підвищення цін на тепло, адже цей платіж складає фактично половину комунальних. ВВП цього року може зрости до 3-4%. Так вважає прем'єр Микола Азаров. Втім, каже глава Кабміну, не треба мріяти, а необхідно розуміти і приймати ту ситуацію, що склалася наразі в державі. Адже та структура економіки, що існує зараз, це єдина база, яка є. А для структурних змін потрібні ресурси. Саме на основі реальних економічних умов уряд готує програму соціально-економічного розвитку на 2013-2014 роки. Головне – відновити зростання економіки, що уповільнилось у 2012-му. Про що ще йшлося на засіданні уряду, дивимось далі. 180 мільярдів державних капіталовкладень потребує програми соціально-економічних перетворень на 2013-2014 роки. За словами Миколи Азарова, такі кошти на модернізацію промисловості і структурні перетворення в економіці передбачаються вперше. Одне з головних завдань, що поставив перед урядом президент, увійти в сотню країн за рейтингом економічної свободи та ефективністю кредитної привабливості вітчизняної економіки. У планах Кабміну – нарощування обсягів внутрішнього виробництва та заміна імпортних товарів українськими.
Кроме того, урядовая программа надать максимальной динамики приоритетным галузям, которые существуют, и особенно тем, которые имеют великий потенциал взрастания, отримать ресурсы и вкласти их в кардинальную новую экономику. Гадаю, что, попри все несприятливые световые экономические умовы, Украина может достигти в 2013 году взрастания ВВП на уровне 3-4% с инфляцией приблизно 3%, а в 2014 году выйти на высшие якісні темпы развития. Результатом економічного зростання має бути перш за все покращення соціальних стандартів, каже Микола Азаров, і обурюється через невиконання державними органами своїх задач. Зокрема, до прем'єра дедалі частіше стали звертатися щодо затримок з виплатами держдопомоги одиноким мамам. Як з'ясувалося, деякі органи праці та соціального захисту на місцях створили штучні затримки через бюрократичне перейменування управлінь в департаменти. Утім, закон чітко визначає терміни виплати соцдопомоги. Вимагаю від глав регіональних адміністрацій, де сталися такі випадки, жорстко покарати винних чиновників. А міністру соціальної політики та праці Королевської доручає тримати на особистому контролі кожен випадок збоїв в виплаті допомоги і доповідати уряду про вжиті заходи. Що, в принципі, таке не могло повторитися. Серед інших соціальних питань – іпотечне кредитування. У першому кварталі 2013-го планують ввести в експлуатацію 7 житлових будинків, кажуть у державній іпотечній установі. Цього року на фінансування іпотечних кредитів там направлять від 2,5 до 3,5 мільярдів гривень. А у лютому держустанова планує знизити ставку рефінансування для іпотечних кредитів у середньому до 15%. Ми плануємо зниження ставки рефінансування, наоборот. То есть ставка рефинансирования будет до 15,3, до 15,5. Мы дальше, ну, более точно уже рассчитаем, когда пройдет монетизация. То есть, соответственно, ну, где-то плюс 3%, то есть ставка вообще кредитования будет 18,5%. После монетизации облигаций, которые сегодня находятся как раз у компании, которая занимается продажей. Про соціальні гарантії говорив міністр інфраструктури Володимир Козак. Він вважає необґрунтованою критику з боку незалежних залізничних профспілок. Каже, існує лише одна профспілка залізничників і транспортних будівельників. І всі зобов'язання щодо соціального захисту працівників «Укрзалізниця» виконує. Реформування ж підприємства, яке розпочнеться лише після відповідного рішення Кабінету міністрів, не призведе до скорочень. І нове акціонерне товариство не буде власником залізничної інфраструктури. Інфраструктура залізничного транспорту не передается в основной фонд акционерного общества, а передается на правах управления. Так же, как и сейчас, железнодорожная администрация, Министерство инфраструктуры управляет государственным имуществом, а владелец – государство. За словами міністра, посилиться відповідальність авіаперевізників за скасування рейсів і невиконання своїх зобов'язань. Відтак, з 25 січня щодня о 10 ранку кожна вітчизняна авіакомпанія повинна інформувати про затримки рейсів, а у разі невиконання – виплачувати людям компенсації. Тепер до новин краю. Сьогодні голова облдержадміністрації Валентин Хоптян представив нового голову Чортківської райдержадміністрації. Ним став Степан Кобіс. Це розпорядження президента про призначення Кобіса Степана Володимировича головою Чортківської районної державної адміністрації. Президент України Віктор Янукович. 18 січня 2013 року. До цього часу Степан Кобіс працював на посаді першого заступника голови Заліщицької райдержадміністрації. Він пообіцяв 2013 рік зробити роком розвитку соціальної сфери у Чортківському районі. Сказав, що підтримуватиме малий і середній бізнес. Має намір особливу увагу приділити селу, у якому висока роль сільського голови. Я постараюся виправдати сподівання присутніх у залі та усіх мешканців нашого району, бо усвідомлюю, що це призначення є не нагородою. Це великий іспит та відповідальність за район і рівень життя його мешканців. Для представників державної влади хочу наголосити, що критерії відповідальності кожного займаної посаді буде винятково наявність конкретних результатів праці, професіоналізм, ініціатива та бажання працювати у нашій команді.
Будемо берегти і примножувати позитивні напрацювання попередників, вишукувати нові форми і методи роботи, які би давали максимальний результат у зростанні економіки, поліпшенні добробуту народу з увагою до його запитів, проблем і бажання допомогти у їх вирішенні. Це стосується кожного, хто має відношення до обслуговування людей. Степан Кобіс – людина з досвідом. Досвід великий і господарської роботи, і державної служби. З другої сторони, він відноситься до категорії людей ініціативних, небайдужих. Він настирливий в досягнутті мети, сміливий і рішучий в прийнятті рішень. Він розуміє людей, він виходить з простої сім'ї і думаю, що очолювавши районну державну адміністрацію, він зуміє наладити конструктивну роботу всіма гілками влади, з місцевим самоврядуванням, з районною радою, з головами виконавчих комітетів, сільських рад. На Тернопільщині середньомісячна заробітна плата зросла на 16,9%. Самозабезпечення власними доходами пенсійного фонду на виплату пенсій майже на 4,5%. Про це сьогодні говорили на засіданні колегії Пенсійного фонду України в області. Діяльність органів Пенсійного фонду України в Тернопільській області у 2012 році була спрямована на забезпечення виконання Національного плану дій з впровадження програми економічних реформ на 2010-2014 роки «Заможне суспільство, конкурентноспроможна економіка, ефективна держава». Самозабезпечення власними доходами на виплату пенсії протягом року зросло на 4,2% і становить 46,8%. На Тернопільщині 97% пенсіонерів отримують пенсію вищу, ніж прожитковий мінімум, кажуть у Пенсійному фонді. Середній розмір пенсійної виплати протягом 2012 року зріс на 189 гривень 76 копійок, або на 18,4%. І станом на 1.1.2013 року складає 1219 гривень 85 копійок, що майже на 36,4% більше встановленого прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Самозабезпечення власними доходами залишається пріоритетним у діяльності управління Пенсійного фонду у Теребовлянському районі, каже його керівник Тетяна Глух. Проте болючою є проблема погашення заборгованості підприємств і страхових внесків до Пенсійного фонду. Всі заборгованості, заборгованість економічно активних підприємств складає лише 1,2%, а 78% – це борги підприємств, які перебувають в стадії банкрутства або проти яких порушена процедура банкрутства. Загальна сума боргу із сплати єдиного соціального внеску в районі на початок року складає 109 тисяч гривень і зменшився до початку року на 67 тисяч гривень. Серед тих платників, які сьогодні економічно активні і мали борги на 1 січня, це Теребовлянський комбінат хлібопродуктів, це є Буданівський цегельний завод, які на сьогоднішнє число погасили нам цю заборгованість в січні місяці. Позитивно оцінила роботу Пенсійного фонду обласна влада. Що за останні 2 роки майже ще трошки не стає. Ми підняли середній рівень заробітної плати, незважаючи на те, що у нас велика доля бюджетної сфери в області, майже на 600 гривень. Це значний показник і темпи хотілося б зберегти такі самі, адже зарплати в Тернопільській області до цього часу залишаються одними з найнижчих в Україні. А це все ж таки основа нашої з вами діяльності. Ну, багато можна було би говорити про напрямки, я собі тут отнотував. В принципі, плани виконали і завдання, які поставлені там на 100, майже 100,3%, непоганий показник в цілому по Україні. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб було у нас збільшення заробітної плати, збільшення фонду заробітної плати по області. Приємно, що за рік в нас цей показник зріс, складає 118,1% в порівнянні до минулого року. І хочеться, щоб такі темпи зберігалися в нас і в цьому році. Щоб дійсно кожний працюючий в майбутньому мав зарахування стажу і відповідно достойну пенсію. Голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний, який теж був присутній на засіданні колегії, подякував працівникам Пенсійного фонду за співпрацю, відзначив позитивність
позитивну тенденцію у зростанні середньої заробітної плати на Тернопільщині. Для порівняння, у 2011 році ми мали 12,7. Завдання генеральної угоди, яку підписували, була 16%. Завдання генеральної угоди виконано. І це чи не вперше, у нас темпи росту середньомісячної заробітної плати вищі загальноукраїнських. І в цьому є велика частка заслуги органів Пенсійного фонду області, де ми спільно з вами працюємо. У роботі колегії взяв участь директор департаменту персоніфікованого обліку інформаційних систем та мереж Пенсійного фонду України Олександр Ніколаєв. Він дав доручення активізувати роботу щодо залучення пенсіонерів до веб-порталу електронних послуг. Там присутня реальна інформація. Там пенсіонер може отримати фактично виписку своєї пенсійної справи. Застрахована особа може бачити свою ОК-5-форму. Підприємство може мати інформацію про стан своїх розрахунків, про проведення, про проходження електронного звіту. І звичайні звернення також. Вже 300 документів надійшло через такий обслуговуючий офіс. Тобто це екстериторіальний, ще один наш обслуговуючий офіс є, куди можна звернутися на рівних правах. Майже 1400 осіб захворіли на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в області з початку року. Більше половини з них – діти віком від 3 до 9 років. Спеціалісти Головного управління Державної санітарно-епідеміологічної служби в області зазначають, ріст захворюваності є, та невідомо, чи він досягне епідеміологічного порогу. Січень розпочався з зниженням захворюваності, що пов'язано із новорічними та різдвяними святами. З другого тижня вже бачимо поступовий ріст, і за третій тиждень ріст на 36% в порівнянні з другим. Щоб вберегтися від вірусних інфекцій, епідеміологи радять населенню зробити щеплення. Вакцинувати людей в області розпочали ще наприкінці минулого року і робитимуть це надалі. Перш за все, це щеплення проти грипу. Можна застосовувати інші неспецифічні засоби профілактики. Це в тому числі і медикаментозні, що призначить лікар, це вести здоровий спосіб життя, загортування, вживати вітаміни, чи це з їжею, чи медикаментозні. Коли хворий захворів, не йти на роботу, не вести дітей в садочок, в школу, а лягти в ліжко і викликати лікаря до себе, лікуватись, тобто не переносити хворобу на ногах, не займатися самолікуванням, а викликати лікаря на дім. Обласний гідрометцентр повідомляє, 24-25 січня на Дністрі на ділянці Заліщики-Рухотин місцями можливе скрасання криги, льодохід, утворення скупчень льоду з підйомом рівнів води на 1-2 метри. Фахівці Держфінінспекції в області виявили на підприємстві «Тернопільський облавтодор» фінансові порушення, що призвели до втрат на суму 409 тисяч гривень. Здебільшого зловживання стосується процедури проведення закупівель. На директора та головного бухгалтера підприємства складені протоколи про адміністративні порушення, повідомляє прес-служба Держфінінспекції в області. Уперше у цьому році, 26, 27 та 30 січня, у виконанні тернопільських акторів відбудеться прем'єра музичної комедії «Жарт «Пошилися в дурні» українського драматурга Марка Кропивницького. Глядачів запросять поринути в атмосферу українського села того часу. Подробиці у сюжеті. Це класична комедія у трьох діях за одноіменною п'єсою українського драматурга Марка Кропивницького, написаною ним у 1875 році. Оперета «Жарт», як називав її автор, не сходить зі сцени драматичних театрів нашої країни ось уже кілька століть поспіль, бо завжди залишається актуальною. Режисер-постановник вистави – народний артист України Олег Мосійчук, сценографія і костюми Григорій Лоїк, а диригент оркестру – заслужений діяч мистецтв України Михайло Віятик. Мене особисто потішила, знаючи добре зміст, знаючи добре цей матеріал, бо це одна з п'єс, яка дійсно йде в репертуарах дуже багатьох театрів. Йшла в репертуарах багатьох професійних колективів, непрофесійних колективів.
Мене втішило, коли я предметно взяв читати цю п'єсу, що настільки в той час, так, це звісно, це майстри, це класики української драматургії, але настільки точно побудувати жанрово, стилістично п'єсу, ну, повірте, що не всі навіть п'єси і Кропивницького, і Карпенка-Карого були таким чином зроблені, де, власне, збережене все, підпорядковане все єдиній меті, єдиній стилістиці. Вистава буде у легкому жанрі – весела, музична, невимушена. Буде багато музики, танців, жартів. Образи героїв комедії чудово змальовані Марком Кропивницьким, адже ця п'єса – класика української драматургії. Вистава розповідає про перипетії життя двох родин. У головній ролі – багатий удовець Максим Кукса, який має 5 доньок, його сусіда Дранку, у якого 7 доньок. Обоє мріють пошвидше видати своїх дітей заміж, однак видають їх за своїх наймитів. Як вдалося бідним юнакам обхитрити господарів, дивіться у виставі. Вистава дуже цікаво задумана режисером і реалізована художником-сценографом нашим, але його сьогодні чомусь немає зараз. Це Лубок, таке гілка невелика примітивізму, вона дуже полегшує нам працювати в такій обстановці. Ну і, безперечно, я не знаю, як Олег Петрович, мабуть, скаже, що добре чи ні, це вже коли буде прем'єра. Я постарався хореографію і хореопластику, і всю музичну частину зробити в такому полегшеному, також трошки до примітивізму наблизити цю роботу, щоб вона була легенькою, щоб вона не мала такої великої нагрузки в лексиці. Початок вистав о 19-й годині. На сьогодні це всі новини. Гарного вам вечора і побачимось у наступних випусках вістей.